І як у царя свого вітають.
Тут ангели чудяться, рожденного бояться, Авіл стоїть і трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же. Весела ніч, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово Боже сказати, хочу вам радість принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує? Може, в цій хаті хтось гірко сумує? Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаємо на Україні. Вас, ваших дітей, вашу родину і всю Україну. Христос зарождає!